вітання, друзі! З вами, як завжди, телевізійний проект «Подружки» і ми його ведучі. Сьогодні ми охоче розповімо вам про крайні події, які відбулися з нами та з нашими колегами. Наша знімальна група побувала на прем'єрі документальної кінострічки про відомого і відважного воїна, героя Да Вінчі. А відтак нашого захисника Дмитра Коцюбайла, який загинув від осколку російського ворога при виконанні військового завдання. У залі під час презентації прибувала не тільки мама Да Вінчі, а й його старенька бабуся. Схиляємо низьку голову на честь подяки. Хочемо нагадати, що для нашого телевізійного проєкту перемога над окупантом – вкрай важлива тема. Нас підняли о 5 ранку і сказали «виїзд». Куди саме, ніхто не знав. Сіли на броню, доїхали до пункту призначення і в атаку. Не їдь туди. У мене там діти. Російські війська зайшли. Я перший заскакую. Уверен? Давай, хорошо. Да він ще завжди приймав участь у операціях, намагався показувати приклад. Ми починали добровольчим маленьким підрозділом, а зараз розрослися до великого потужного батальйону. Це людина, яка просто без народження була створена для того, щоб боротися. Зараз відбувається перехід до строгішої мобілізації. На ваш погляд, чи стало зараз менше таких, як ваш син? Ну, не знаю. Напевно, що менше стало, бо всі стараються виїхати за кордон, втекти від мобілізації. Напевно, що так. Хто мав піти воювати, вже давно пішли воювати. Про вашого сина видання Forbes. Україна в деталях написала статтю щодо його ідеї, цілей, поглядів. Чи буде в цьому сюжеті, в цьому документальній стрічці щось таке, що відкриється глядачеві тільки після перегляду? Буде так, дуже багато цікавого буде. У зв'язку з війною ми, підростаючи покоління, зараз живемо в період не найкращих змін, на жаль. То що саме ми маємо винести з перегляду цієї кінострічки? З перегляду кінострічки ви повинні взяти приклад, героїчний приклад, вчинок мого сина Дмитра. Які ви зараз емоції відчуваєте із зв'язку з цього фільму? Дуже великі емоції. Я чекала цей фільм дуже довго і чекала його дуже довго і надіюся, що фільм дуже хороший. Сумнівів, що Да Вінчі – це свого роду чудовий мотиватор для підростаючого покоління. Він дуже любив свою країну. Зараз чимало хлопців з Франківщини і усієї країни, які віддали своє життя за Україну достойності документальних фільмів. Чому саме постать Да Вінчі виокремлена у документальному фільмі? Без сумніву, про кожного, хто зараз на фронті, хто віддає своє життя за нашу свободу, потрібно знімати фільми, але, як я говорив вище, дякувати Богу, я був з Дмитром знайомий, і він для мене, так само, як і для тебе, був таким великим мотиватором. Мотиватором не тільки для нас з тобою, а для всіх українців, всіх, хто знає Дмитра. І в мене випала така можливість і така ідея зняти це кіно, користуючись тим, що я знав його, і я знав його всіх оточуючих побратимів, наречену Алінку. Потім згодом познайомилися з мамою, тому все так склалося, що я мав таку можливість, і я її використав.
Знаєте, фільм, який сьогодні ми покажемо в Івано-Франківську, це фільм дослідження деяких днів. Тут багато присутніх є чоловіків, хлопців. Якщо пригадати, я це можу сказати теж про себе, якщо пригадати себе 18 років, і той крок, який зробив Дмитро 18 років, свідомий крок, в 14-му році він пішов добровольцем в АТО, і 18-річний хлопець, сьогодні це в фільмі буде сказано, керував дорослими мужчинами. І не просто керував за те, що його хтось призначив цим керівником. А в добровольці це по-інакшому. В добровольці принцип вибрання свого керівника інтуїтивно, не зверху вниз. І до 28-річного віку перший, і якщо я не помиляюся, єдиний доброволець, якого визнала Україна, в 21-му році він отримав звання Героя України. Перший доброволець серед добровольців за життя. Президент Зеленський тоді йому дав орден Героя України в Верховній Раді. А побажання Дмитра було, щоб саме Валерій Федорович Залужний, як його такий наставник, одягнув йому зірку героя. Тому, напевно, саме ми через це сьогодні зібралися в його пам'ять. Але, безперечно, як сказав наш продюсер Назар, про хлопців, які сьогодні захищають, про волонтерів, про першу лінію, другу лінію, будуть знімати десятки фільмів. І, безперечно, це найменше, що ми можемо сьогодні для них зробити. Найменше. Що я створював фільми і про інших героїв за своє життя, і про інші теми. І я скажу, що більшого патріота України, людину, яка більше за все любила Україну, я ще не зустрічав взагалі в своєму житті ніде. Тобто це людина, яка була абсолютно вільно могла віддати своє життя за Україну. І він про це навіть неодноразово говорив. Тому ця людина достойна не одного фільму. І я думаю, що ще в майбутньому будуть зняти про Да Вінчі не одне кіно. І, можливо, навіть художнє. В принципі, навіть впевнений в цьому, що буде в майбутньому і художній фільм. Які будуть ваші емоції від перегляду кінострічки? Я думаю, що емоції будуть переповнювати кожного глядача, тому що це дуже чутливий, дуже чуттєвий фільм і фільм глибокий. Я думаю, що будуть сльози. Кожен раз у ваших кінотеатрах представляють важкі фільми. Як ви морально пораєтесь з цим? То життя. Ми розуміємо, що не завжди в кінотеатрі мають бути комедії чи екшени. Це історія, і на історичних фільмах виховується дуже багато поколінь. І я вважаю, що це теж певна місія кінотеатрів – доносити до глядача змістовні, історичні, нехай і важкі, але фільми. Це наша історія. Сьогодні силами Капустки, Да Вінчі, Єрмоли і Пілі було звільнено 2 населених пункта. Хлопці, дай Бог вам здоров'я і щось. От у нього горів цей вогонь в очах, тому що я знала, що цей хлопчик ніколи не зупиниться, поки Україна не здобуде справжню перемогу. Ніколи. Давай, заряджай в укриття, бігом! Не виключено, що історію захисника Да Вінчі можуть переказувати у підручниках з історії у майбутньому. Є ризик, що постать Дмитра Кузюбала може обрасти легендами і оповідцями. І нашого героя можуть трактувати з часом не так, як сьогодні. Яким чином зберегти перше джерело історії про цю легендарну особистість? От ми якраз і намагалися в нашому фільмі зберегти те перше джерело, з якого ми створили його. А це саме була відеокамера GoPro, яка була прикріплена на шоломі Да Вінчі під час всіх його бойових завдань. Також ми використовували ті архіви, які Дмитро сам або зі своїми побратимами починав знімати ще з 2014 року. Крім того, ми записали інтерв'ю його рідних, близьких і найближчих друзів, які максимально докладно описали і розказали, яким був Дмитро, яким був його характер і що це був за воїн. Я думаю, що коли всі ці три вектора зійшлись в
одній точці. Це максимально докладно розкриє, що це, що був за людина і воїн легендарний Дмитро Коцюбайло да Вінчі. У зв'язку з війною ми, підростаюче покоління, зараз живемо в період не найкращих змін, на жаль. То що саме ми маємо винести з перегляду цієї кінострічки? Найперше, що глядач зможе винести після перегляду цієї кінострічки, це те, що людина має в першу чергу любити свою Україну, свою державу. Потім вона має максимально робити все задля того, щоб наблизити нашу перемогу. Не обов'язково деяким людям воювати. Хтось може, кожна людина може корисною бути на своєму місці. Навіть якщо не прийшов іще її час для війська, кожен день треба просто задумуватись, чим ми можемо наблизити нашу перемогу. Зараз відбувається перехід до строгішої мобілізації, ніж це було раніше. На ваш погляд, чи стало зараз менше таких, як Дмитро Коцюбайло? Чи більшість з них просто вбили вороги? Ви знаєте, я, чесно кажучи, не дуже орієнтуюсь в цій ситуації, але я думаю, що кожен з тих, хто боронить зараз нашу Україну, це справжні герої. Тому що вони жертвують своїм життям заради нашого майбутнього. І, безумовно, про кожного із героїв, про кожного, хто загинув, варто було би знімати також кіно. Ми, в свою чергу, будемо намагатися створювати нові фільми про інших героїв, щоб ніколи не забувати про ту жертву, яку вони принесли заради нашої незалежності. Про Дмитра Коцюбайла, видання «Форбс». Україна в деталях написала щодо його ідей, мрій, цілей. Чи буде в документальній стрічці щось таке, що відкриється глядачеві тільки після перегляду? Звісно, у нашому фільмі є дуже багато архівних матеріалів, які люди побачать вперше, тобто раніше вони ще не були в мережі. Крім того, наші герої, в яких ми записували інтерв'ю, теж максимально докладно розказали такі речі, про які ніхто не знав. Так як сказала щойно мама Дмитра Коцюбайла, пані Оксана, навіть для неї деякі речі були абсолютно новинками. Тому я сподіваюся, що кожен глядач дізнається набагато більше про Дмитра. Він завжди брав всю провину за загибель людини, бійця, на себе, тому що він каже, я не спланував операцію, я спланував її погано. Це дійсно та людина, яка достойна звання Героя України. Крім українських подій, наш телевізійний проєкт активно працює за межами держави. Зараз дуже важливо, щоб інформаційна політика була на певному щаблі. Подружки є невід'ємним медійним партнером проєкту «Діти війни», запровадженим благодійним фондом «Культурна дипломатія». Кілька місяців поспіль з ним співпрацювала наша подружка Катерина Іванишин. Що ж, увага на екран. Дивимось. Комунікації саме тут, у Парижі. З моменту повномасштабного вторгнення культурний благодійний фонд під назвою «Культурна дипломатія», яким ви займаєтеся, активно займається волонтерством. Зокрема, тут у Парижі діє програма «Діти війни». Знаю з преси, що це такий проєкт для діток загиблих героїв та чинних захисників. Крайній раз це була зустріч з мером міста Париж 19-го району. Чи подобається цей проєкт французам і як він розвивається? Вітаю, подружик у Парижі.
Мене звати Ілона Солонина, я директор благодійного фонду «Культурна дипломатія» і насправді зараз займаюся проєктом «Діти війни». Вожу одного із батьків, вожу діток до Парижу, один із батьків загинув на фронті або один із батьків воює на фронті. Французьким людям дуже подобається наш проєкт, вони нас почали підтримувати і почали брати дітей до себе додому, іменно родини французькі. Величезна подяка французьким родинам, українським родинам, які приєдналися до цього проєкту. Цей проєкт вийшло здійснити завдяки тому, що беруть дітей до себе додому родини. Плюс у нас є наші постійні спонсори-перевізники, які нам дають безкоштовний переїзд із України до Парижу. І завдяки тому, що група волонтерів приєднується постійно гуляти з нашими дітьми по Парижу. І наостанок. Вчора відбувся міжнародний фестиваль, який про традиції, про культуру. На ваш погляд, що саме цей фестиваль уособлює для Франції? І чи можна це назвати таким невеличким рупором щодо нашого болю? 100%. Я хочу висловити свою подяку французькій стороні, які організовують такі фестивалі і на які запрошують українських наших діток, які показують, що ми сильна, мужна, талановита нація. І 100%, коли виходить Україна на міжнародну арену, культурну міжнародну арену, ми показуємо те, що нам болить. І наші діти талановиті, вони приїжджають, і при цьому вони показують, що попри війну, попри сирени, бомби, вони все рівно навчаються, вони все рівно ставлять спектаклі, вони все рівно танцюють, співають. Нам важко ще чим іншим, але ми дуже вдячні тому, що ми також представляємо Україну на міжнародній культурній арені. Дуже рада вітати вас в Парижі, подружки і благодійний фонд «Культурна дипломатія» разом в Парижі. Є! На жаль, саме про цих особистостей у школах мало розповідається. Саме ці особистості пройшли чимало тортур на шляху до істини. Марічка і Кароліна працювали на презентації книги про тих, кого знищувала радянська влада. Саме тому через призму медіа є час краще зрозуміти, чому знання про нашу історію вкрай важливі, особливо сьогодні. Неодмінно ваша книга є доробком вагомим, і прийдешнім поколінням було б доречно вивчати її для формування правильного світогляду у шкільних закладах. Чи плануєте зробити кроки назустріч внесенню книги в шкільну програму для старшокласників? Ой, так я радий, що ти така є, і дуже гарне питання, дуже гарне питання. Я давно над цим думаю, щоб наші діти, наше суспільство, наші українці знали той доробок на терені природничої науки, на терені розвитку науки в світі, що зробили українські люди у цей розвиток, у цей технічний прогрес, яким ми сьогодні послуговуємося. І, звісно, оце знання про цих людей, яких ми не знали, бо така була наша історія, повернути в наші шкільні підручники. І слава Богу, це вже є, що в цьому напрямку. Може, вже і чули про Полюя, великого нашого, чи не найбільшого вченого, Івана Полюя, який винайшов ікс-промені, якими сьогодні послуговується весь світ. І сьогодні вже настільки ця людина повернута, не тільки в підручники, а й мала планета,
небесному там десь обрії його носить ім'я. Міжнародний астрономічний союз. Так що це треба робити, але це повинно робити не ми з вами, а ми повинні наше Міністерство освіти цією програмою займатися. Бо цих людей дуже багато сьогодні. Історія якого з учених, долю якого описано у вашій книзі, ви б хотіли виділити? Ой, вони всі для мене одинакові, і чим більше ти відкриваєш, наприклад, не знаєш людину. Наприклад, ми можемо назвати Сергія Виноградського, є таке явище, ми знаємо воно в школі, фотосинтез, завдяки чому ми живемо, і це. Але є й хемосинтез, це великий мікробіолог, який створив інститут експериментальної медицини, і сам народився на Україні, і вніс великий доробок у науку землеробства, і, здавалося би, дуже мало знали. Тепер уже навіть є клуб імені Виноградського в містечку Городку, він народився на Хмельниччині. До речі, там один із найкращих музеїв, можна сказати, зараз навіть у Європі. Унікальний музей. Так що раджу всім молодим людям, дітям, школярам, викладачам, вчителям туди їздити і дивитися, як цей музей працює. І працює завдяки меценатством. Меценатом, тим жертводавцям, як у нас були колись Чекаленки, Каненки, Семеренки. Ну, от би нам сьогодні таких Семеренків. Звісно, що, можливо, певні історії доводилося отримати важким шляхом. Які саме автобіографії науковців вам далися важче? Ой, будь гарне питаннячко. Пам'ятаю, коли я свого часу повертав ім'я великого вченого Олександра Смакули. Це людина, яка винайшла оці фотоапарати, якими ми сьогодні користуємося, оці, значить, об'єктиви. Він народився на Україні в Добривдах, це Тернопільська область, але і так опинився в Америці, в Бостонському університеті. І якось віднайти, де він, той університет, де він працював, був повним професором, треба було великі кошти. Ми знімали великий фільм про нього, про цього вченого. Він є зараз в інтернеті. І треба було шукати не тільки місце, де він працював, нам не дозволяли в лабораторіях знімати. Так що це були великі перепони. І навіть знайти могилу цього вченого, прийшлося цілий день священникам шукати листя, щоб знайти, розгрібати, щоб знайти могилу. Треба і могили повертати. Бо якщо ми пам'ятаємо, де наші батьки, дідусі лежать, то ми не будемо, бо їх не забудемо, і з другого боку будемо пам'ятати, і будемо знати, які в нас були батьки, і з них брати приклад. Скільки часу ви писали дану книгу? І що зумовило це? Ну, в мене по-різному зумовило те, що я хотів, щоб наші діти, наші люди, молоді, знали про тих людей. Я сам фізик, а я не історик. Я ще й пишу формули великі, дуже великі, в мене монографії з фізики. І я коли наша незалежність відбулася, українська, я тоді вирішив писати і досліджувати тих вчених, які дійсно народила українська земля. Це був Іван Полюй, Олександр Смакула, багато інших людей. І зараз це мене захоплює. Я думаю, що сьогодні це дуже така цікава ділянка в науці, якою варто і цікаво займатися молодим, якщо виростеш, займайся історією науки. Чи плануєте презентувати книгу за межами держави? Ой, моя книга є вже, мої книги є поза межами України і в Америці, в Нью-Йорку. Одна із книг перекладена американськими вченими, українцями, англійською мовою. Так що і на американському континенті знають про мої книги, і навіть в Південній Африканській Республіці, в Австралії. Так що мої книги є по всьому світу. Кого саме було запрошено на цю зустріч сьогодні? Ой, я хотів, щоб тут була вся еліта Івано-Франківська. Якщо прийдуть, я буду радий. Що сьогодні хочете почерпнути тут для себе? Для себе?
Ну, особливість сьогоднішнього дня є те, що у нас в гостях у Прикарпатському національному університеті на фізико-технічному факультеті відома людина. Це є вчений фізик, професор, популяризатор науки, популяризатор фізики. Він не тільки фізику вивчає сам все своє життя, але і досліджує тих людей, творчість тих людей, які фізикою все своє життя займалися. І сьогоднішня його презентація книжки, сьогоднішня лекція є особлива тим, що він буде говорити про людей, які мають українське походження і зробили дуже багато не тільки у фізиці, а в науці загалом, за кордоном. Розумієте, якщо б була інша ситуація, і ці люди могли жити повноцінно, творити у вільній, незалежній Україні, то вони, звичайно, би привнесли оці всі свої досягнення в нашу українську науку. А так все одно, це є їхній вклад в українську науку також. Нам дуже приємно буде почути про цих людей, про їхню долю, про їхню діяльність і про те, який вони внесок зробили у науку. Якою є ваша думка під час війни в Україні і як зараз правильно рухатися молоді? Кожен у нас в цей час повинен робити те, що він може робити найкраще для перемоги, найкраще для нашого суспільства, для наших людей. Учні в школі повинні вчитися, здобувати знання, які потім використають для того, щоб обрати свою професію, визначитися в цьому житті, здобути цю професію і працювати на благо України. Студенти – це ті, хто вже визначився з майбутньою професією і зараз її здобувають. І здобувають теж для того, щоб відбудовувати в майбутньому нашу переможну Україну, робити її сучасною, кращою, приємною для проживання, для того, аби ми всі там були, себе могли реалізувати і були щасливі. Вчителі, викладачі, ми зараз навчаємо молодь. Ну і кожен повинен робити те, що він вважає за можливе і за потрібне для перемоги нашої. Кого запрошено сюди та чи важко було організовувати? Сьогодні сюди запрошені студенти нашого університету, викладачі, керівництво університету, ну і не тільки, напевне, нашого навчального закладу, а взагалі тих людей, які цікавляться сучасною наукою, цікавляться історією науки. Ось тому, що ми науку розглядаємо як особливий такий проект, як особливий підхід, так, історію науки, особливий підхід до того, як розглядається розвиток і поступ науки і людства взагалі. Що хочете, аби слухачі почерпнули від зустрічі? Добрий день, Марія, добрий день всі слухачі і глядачі. Сьогодні в нас в університеті такий захід в рамках щорічного такого тижня науки. І ми запросили таку видатну, відому особистість всеукраїнського масштабу Василя Андрійовича Шендеровського для того, щоб розказав нам про вклад українських вчених у світову науку. Причому вчених не тільки такого природничого напрямку, не тільки фізиків, не тільки математиків, але і вчених гуманітаріїв, які зробили такий значний вклад у різні наукові напрямки світові, і дуже часто їхні імена невідомі широкому загалу. Якраз Василь Андрійович Шендеровський, він сьогодні буде презентувати свою книжку. Називається книжка «На скрижалях науки», де розповідається про більше як 200 власне, науковців, котрі з тих чи інших причин мусили покинути українські землі і працювати на світову науку вже, так би мовити, з точки зору інших держав. Ну і, власне, такі заходи, вони є досить корисні для молоді всієї нашої української, для студентства, для учнівської молоді. Тому що якщо ми будемо
знати, що українська земля виховала, народила таких от вчених, такого світового масштабу, то нас буде гордість за свою державу, за свою Україну, і будуть знати і ті люди, котрі, серед котрих ми знаходимось, які не є українцями, а зараз, на жаль, дуже багато наших співвітчизників змушені були через війну покинути Україну. Значить, ми, звичайно, що пропагуючи серед того кола людей, де ми знаходимо, де зараз знаходяться наші співвітчизники, інформації про видатних українців, науковців, ми таким чином будемо піднімати престиж нашої держави України. Випуск був про Україну, любов до неї всередині і назовні. І хто, як не ми, розуміє, як це бути у вільній рідній Україні. Ми зберігаємо усі моменти довкола, бо живемо в історичних умовах війни. Можливо, після певних подій наше покоління буде знати про героїв батьківщини. Ця історія вкорінеться на довгі роки, і ми маємо дати знати, хто ми українці. Катя 2 місяці натхненно працювала над тим, щоб хоч якось підтримати своїх на чужині. Бо окупанти відбирають спокій і щасливе дитинство. Ми чітко знаємо, куди рухаємось і що правда на нашому боці. Беремось до останнього і віримо, що вдасться посміхнутися, незважаючи ні на що.